Ейфелева вежа засяяла синьо-жовтими кольорами. Одну з найвідоміших світових архітектурних пам'яток підсвітили кольорами українського стяга до річниці повномасштабного російського вторгнення. Так Париж віддає належне мужності українського народу та висловлює свою солідарність. Йдеться в офіційному твіттер-аккаунті французької столиці. Посол України у Франції Вадим Омельченко подякував мерові Парижу Ан Ідальго за таку ініціативу. Синьо-жовті кольори прикрашатимуть символ Франції 4 дні. По-перше, це красиво, по-друге, це слушно. Це символ, який бачиться по світі, тому що Ейфелеву вежу знають всі. Це символ, який відомий всьому світу. Я хочу сказати, що це побачать також в Кремлі. Я хотів би, щоб це побачили в Кремлі. Щоб вони зрозуміли, що цивілізація існує, що солідарність існує, щоб вони побачили, що їх ніхто не боїться. Як світло переможе темряву, так ми переможемо Росію. Слава Україні!